Джані Родарі. Пригоди Цибуліно. Розділ перший Як цибулони наступив принцу Лимону на мозоль. Цибуліно був сином цибулони і мав семеро братів. Звали їх Цибулетто, Цибулото, Цибулуча та іншими подібними іменами. Найкращими в шановній цибулиній родині. Люди вони були, а що й казати, хороші, але безталанні. Та й не дивно, де цибуля, там і сльози. Жив цибулони з усією своєю родиною в дощаній халупі, не більші від ящика для розсади. Коли хто з панів потрапляв, бувало, на вулицю, то роздратовано морщив носа. І волів візникові їхати швидше. Пхе, як тхне цибулею. Якось через те село мав проїздити правитель країни, сам принц Лимон, і його придворні побоювалися, щоб не постраждав від запаху цибулі принців ніс. Ну, що скаже принц, коли почує, як тхне від оцих злиднів. Треба їх напахтити, – вирішив оберкамергер. І одразу ж послали з десяток солдатів лимончиків, щоб напахтити бідноту. Цього разу солдати облишили свої шаблі та гармати, а взяли на плечі лише оприскувачі з одеколоном, амброю, фіалковими пахощами та найкращою трояндовою водою з Болгарії. Солдати вигнали на двір цибулони з його синами всією ріднею, поставили попід муром. І обризкали від голови до ніг пахощами. Аж бідолашний цибуліно застудився. Та ось долинув звук сурми, і в супроводі усіх лимонів і лимончиків з'явився сам правитель принц Лимон. Він був одягнений у все жовте, а над його жовтою шапкою дзеленчав золотий дзвіночок. У придворних лимонів дзвіночки були срібні, а у простих лимончиків Бронзові. І так усі ті дзвіночки гарно заленчали, що люди збігалися, як на дивовижу, думали, що то оркестр. Цибулони й цибуліна опинилися спереду, тому їх штовхали і в боки, і в спину ті, що стояли позаду. В старому бідоласі цибулони це набридло, і він почав гукати Назад, назад. Принц Лимон почув те і розсердився. А потім спинився, підійшов у каряч до це і гримнув на старого. Чого це ти кричиш назад, назад. Може, тобі не до вподоби, що мої вірні піддані тиснуться вперед, щоб на мене подивитися? Га? Ваша світлосте, зашепотів йому на вухо Мерхер. Мені здається, що цей чоловік небезпечний бунтівник. Його треба тримати під пильним наглядом. І один із охоронців принца. Навів на це було не спеціальну підзорну трубу, у яку наглядали за бунтівниками. Кожен з лимончиків мав таку трубу. Бідолашниці було не аж позеленів зі страху. «Ваша величносте, силу пробулькотів він, то мене ж задавлять і добре зроблять, гримнув принц Лимон. Тут оберкамергер звернувся до натовпу з такою промовою. Любі наші підданці. Його світлість дякує вам за вірно піддані почування і за стусани, якими ви частуєте один одного. Тож штовхайтеся, громадяни, штовхайтеся, громадяни, штовхайтеся дужче. Та коли б і вас із ніг не збили, вихопилося у цибуліно. І тут-таки один із охоронців навів на хлопчину свою підзорну трубу. Цибуліно зважив за краще втекти. І попід ногами старших швидко пробрався назад. Громадяни спочатку не дуже тіснилися, та обер камергер так загрозливо бликав на них, що юрба захвилювалася, мов вода у діжці. Штовханина стала такою, що, зрештою, старий цибулони не утримався на місці і наступив простісінько на ногу самому принцові лимону. У його світлості на ногах були мозолі, тож йому аж свічки в очах засвітилися. Десяток солдатів-лимончиків з усіх боків, як один, кинулися до нещасного цибулони і закували його в кайдани. Цибуліно, цибуліно. гукав старий, а його вже тягли геть. Цибуліно був у цю мить уже далеко. Та всі навколо нього все знали. І як то буває, знали навіть те, чого насправді й не було. Ото добре, що його схопили, адже він хотів ударити його світлість кинджалом. Та зовсім не те, у нього в кишені був кулемет. Кулемет у кишені бути цього не може. А ви не чули пострілів? Насправді то були не постріли, а тріскотіння ракет на честь принца Лимона. Але люди так переполошилися, що кинулися в розтіч від солдатів-лимончиків. Цибуліно хотів би вкрикнути усім цим людям, що в кишені його батька був лише не тосканської сигари, та подумав, що краще буде промовчати. Бідолашний цибуліно. Йому здалося, що він раптом перестав бачити на праве око, а то була просто сльоза. Назад дурна. Наказав їй цибуліно і зціпив зуби, щоб не заплакати. Налякана сльоза сховалася і більше не з'являлася. Одне слово, цибулони засудили до тюремного ув'язнення не тільки на все життя, а й після смерті, бо при тюрмах принца Лимона були кладовища, де ховали померлих в'язнів. Другого дня цибуліна прийшов до тюрми провідати батька. Вони обнялися. Бідний мій тату, вас запроторили до тюрми як злочинця разом з найлихішими бандитами. Не думай так, синку, ласкаво відказав батько, у тюрмі повнісінько найчесніших людей. А що ж поганого вони зробили? Та нічого, от за це й вони й попали до тюрми. Принц Лимон не любить чесних людей. Цибуліно замислився, йому здалося, що він зрозумів. То сидіти у тюрмі це честь? спитав він. Буває й так: тюрми збудовані для грабіжників та убивць, але з того часу, коли країною почав правити принц Лемон, грабіжники та убивці служать при ньому, а в тюрмах сидять чесні громадяни. Я теж хочу стати чесним громадянином, сказав Цеболіно. Але в тюрмі сидіти не хочу. Тож я скоро повернуся і всіх вас визволю. Не нахваляйся, посміхнувся старий, це не так легко зробити. От побачиш, я свого добюся. Тут прийшов один із тюремників лимонів і наказав закінчувати побачення. Цибуліно, сказав тоді бідолашний в'язень, ти тепер уже величенький, і можеш сам про себе подумати. Про твою маму і братиків подбає дядечко цибуля. Я хочу, щоб ти пішов учитися. Але ж у мене нема книжок і купити їх ні за що». То не біда. Навчися добре викривати шахраїв і негідників, а найбільше вивчай тих, що при владі. А що й робитиму далі? Настане час, сам побачиш. Ну, годі вже, кричав Лимон тюремник. Годі базікати! А ти ж, Маркачо, забирайся геть, якщо не хочеш теж попасти за грати». Цибуліно так і хотів сказати Лимонові щось дошкульне та прикусив язичка, щоб не кинули його за грати, раніш ніж він візьметься до справи. Хлопчик поцілував тата та й побіг. Того ж дня він доручив свою маму і братиків дядечкові цибулі, якому в житті пощастило трохи більше, ніж іншим родичам, бо він служив двірником. Розпрощавшися з ними, цибуліно почепив на палицю пакуночок з речами, взяв її на плече і рушив у дорогу. Цибуліно пішов навмання першою ліпшою дорогою і не помилився. Години за дві дійшов до якогось невеличкого сільця, такого малого, що навіть дощечки з назвою не було біля крайньої хатини. Та й хатина схожа була більш на буду для цуценяти, ніж на житло. Біля віконечка сидів якийсь дідок з родуватою борідкою. Він сумно поглядав на вулицю і, здавалося, дуже журився над чимось. Розділ другий як Цибуліно довів до сліз самого сеньора Помідора. Дядечку, звернувся до дідка Цибуліно, — І чого це вам заманулося туди залізти? Хотів би я знати, як ви звідти виберетеся? О, це легко зробити. Відказав дідок, а от увійти набагато важче. Я охоче запросив би тебе до себе, хлопчику, і навіть почастував би кухликом пива. Та двом тут не поміститися, і, правду кажучи, пива у мене теж нема. Не турбуйтеся, сказав Цибуліно. Мені не хочеться пити. То оця така у вас хата? Еге ж, відповів дідок, якого всі звали кум Гарбуз. Хати, направда, малувата, та коли нема вітру, тут буває досить затишно. Слід сказати, що кум-гарбуз тільки вчора закінчив будувати свій дім, і ще з дитинства мріяв він про свою хатину і купував щороку по одній цеглині. Та на свою біду кум-гарбуз не знав арифметики і мусив щоразу прохати шевця, майстра виноградинку, порахувати його цеглини. Ану, подивимося, сказав майстер винограденка, чухаючи шилом телецю. Сім разів по шість, сорок два, відняти дев'ять. Одне слово, маєш усього сімнадцять цеглин. Вистачить їх на дім? Я б сказав, що ні. То що ж робити? Це вже не мій клопіт. Не вистачить на дім, то зроби собі ослінчика. «А Навіщо мені ослінчик? Ослінчиків досить і в парку, а коли на них немає вільного місця. То я можу й постояти. Майстер Винограденка знову почухав шилом спершу за правим вухом, потім за лівим та й пішов собі до своєї майстерні. Тоді кум Гарбуз вирішив працювати іще більше, а їсти ще менше, і з того часу купував щороку по три цеглини, а той по цілих п'ять. З року в рік він худнув, звівся на тріску. Зате купа цеглин усе збільшувалась. А люди дивилися на це і казали Ви тільки погляньте на кума гарбуза, здається, він добуває цеглу зі свого живота. Щоразу, як купа збільшується на одну цеглину, сам він худне на цілий кілограм. Коли ж кум гарбуз став старий і вже не міг більше працювати, він знов покликав майстра виноградинку і сказав йому Ану тепер порахуйте цеглини. Майстер Виноградинка взяв з собою шило, щоб чухатися, поглянув на купу цегли і промовив: Сім разів по шість буде сорок два, відняти дев'ять. Одне слово, у тебе, куме, тепер всього сто вісімнадцять цеглин. То цього вистачить на будиночок? Ну, я б сказав, що ні. Що ж мені робити? Це вже не мій клопіт. Збудуй курника, але ж у мене курей немає. То поселиш туди кута. Кіт корисна тварина, він мишей ловить. Так, то воно так, але ж у мене кота немає, та й миша мені де завестися. Не знаю, що тобі порадити, засупів майстер винограденка і сердито почухав потилицю шилом. Як не крути, а сто вісімнадцять це тільки сто вісімнадцять. Та вам видніше, ви ж учили арифметику. Зітхнув кум гарбуз один раз. Потім ще раз, та бачачи, що від його зітхань цегли не стане більше, вирішив негаючи взятися за будову. Збудую собі малесеньку, прималесеньку хатку, думав він за роботою. Адже мені не треба палацу, бо й сам я невеличкий. А не вистачить цегли, доточу кількома аркушами паперу. Працював кумгарбуз поволі, боючись надто швидко витратити всі цеглини. Він клав їх одну на одну так обережно, ніби вони були скляні. Адже йому одному було відомо, як дорого коштувала кожна цеглина. Ось та сама цеглина, яку я купив десять років тому на мій день народження, примовляв він до цеглини і пестив її рукою, немов кошеня. Я придбав її на гроші, які зібрав, щоб купити курку. ну... Не біда, ось збудую дім, той поласою смаженою куркою. І так зітхав він над кожною цеглиною. Та коли вся цегла кінчилася, йому лишилося ще багато зітхати, бо хатина вийшла така мала, як голубник. Якби я був голубом, мені було б тут дуже зручно, міркував собі бідолаха гарбуз. І справді, коли він спробував увійти в хатину. Тоді став коліном в стелі і мало не розвалив усю будівлю. Ех, старий, я став і незграбний, треба обережніше повертатися. Він став перед дверима навколішки і, крекчучи та зітхаючи, рачки вліз до хатинки. Та тут нова біда. Станеш на ноги, страшно пробити головою дах, простягтися б долі, підлога коротка, набік не повернешся, бо тісно. А куди ноги подіти? Треба ж обгати їх до хати, щоб дощ не намочив. Бачу я, що жити в цьому домі я зможу тільки сидячи, вирішив кум гарбуз. Він тільки зітхнув та на цьому й заспокоївся, сів обережно серед хати, боячись поворухнутися, і на його лиці, що виглядало з віконця, була така журба. Ну, як вам живеться? Гукнув до нього майстер винограденка з дверей своєї майстерні. Дякую, непогано, чемно відказав кум гарбуз. А, а вам не тіснувато в плечах? Ні, нічого собі, адже я будував дім якраз за своєю міркою. Майстер винограденка за звичкою почухав потилицю і щось пробурмотів собі під ніс. А тим часом з усіх сторін сунули люди подивитися на хатину кума гарбуза. Прибігла й ціла ватага хлопчаків. Найменший вискочив на дах хатини і пританцьовуючи заспівав. Ну, й хата в гарбуза, гарбуз в хату не вліза, права рука в кухні, ліва у коморі, голова в світлиці, а ноги на дворі. Та ж, хлоп'ята, благав кум гарбуз, так ви мені завалите хату, а вона ж у мене, як лялечка. І, щоб до них піддобритися, витяг з кишені кілька червоних і зелених цукерок, які хтозна відколи там валялися, і роздав їх хлопчакам. Вони радісно заголосували, схопили цукерки і тут же побилися між собою, ділячи цю здобич. З того дня, як тільки в кишені заводилося кілька мідяків, кум гарбуз купував цукерки і клав на підвіконня для хлоп'ят. Як сиплять крихти для горобців. Тут вони і заприятелювали. Іноді він дозволяв їм по одному влазити до хатини, а сам поглядав з надвору, щоб не наробили шкоди. Комгарбу сам розповідав про все це малому цибуліно, коли це із села виповзла густа хмара куряви. В усіх хатах швидко зачинялися двері й вікна. Дружина майстра виноградинки визирнула двір і похапцем причинила двері. Немов перед бурею усі люди миттю порозбігалися по домівках, і навіть кури, кішки та собаки кинулися в розтіч. хто куди. Цибуліно не встиг спитати, що тут скоїлося, як хмара пилу з оглушливим грюком прокотилася селом і спинилася біля хатини кома гарбуза. Із Хмари пилу вирнула карета. Запряжена четвериком коней. Між нами кажучи, то були не прості коні, а запряжені огірки. Бо в тій країні, як ви, мабуть, і самі вже помітили, усі люди були схожі на якісь овочі або фрукти. З карети виліз одягнений у все зелене товстун. Його червона, надута пика, здавалось, от от трісне, мов перестиглий помідор. Це ж і був. Сам сеньор Помідор, головний управитель і дворецький, у замку поміщить графинь черешень. Цибуліно збагнув, що ця персона не приносить добра, якщо всі так від неї тікають, тому він бочком бочком відійшов якомога далі. Тим часом сеньор Помідор поки що нікому не робив нічого злого. То що ж він робив? Тільки дивився на кома гарбуза. Але як? Дивився довго, мовчки, пильно і тільки хитав загрозливо своєю здоровецькою круглою головою. Бідолашний кум гарбуз ладен був крізь землю провалитися разом зі своєю хатиною. Під заливав йому очі, змішувався із слізьми і стікав просто в рот, але кум гарбуз не насмілився навіть звести руку, щоб витерти обличчя. Він покірно ковтав свої солоні гіркі сльози, а потім заплющив очі і став думати: Ось уже ніякого помідора тут нема. Я у своїй хатині, Нема моряк, у моряку човні, пливу собі десь по тихому океані, а навкруги вода синя, синя та лагідна, стиха гойдаються хвилі. О, як гарно гойдають мене хвилі, туди й сюди, туди й сюди. Який там Тихий чи Атлантичний океан? То сеньор Помідор вхопився обіруч за дах і з усієї сили розхитував його туди і сюди, а черепиця сипалася додолу. Кум гарбус мимоволі розплющив очі, бо сеньор Помідор так грізно рикнув, що вікна й двері у сусідів зачинилися іще щільніше. А хто обернув, би включав замку тільки раз то тепер обернув іще раз. Злодюга. репетував Помідор, «Розбишака! бунтівник. То ти збудував собі палац на землі, що належить графиням черешням? І ти маєш намір пробайдикувати в достатку, сміючись над правом власності, двох безталанних старих паній, двох невтішних вдів і сиріт. Та ось я тобі зараз покажу. Ваша милосте, благав кум Гарбуз, запевняю вас, що дозвіл на побудову цієї хатинки мені дав сам сеньор Граф черешня. Граф черешня помер тридцять років тому, царство йому небесне, а тепер земля належить графиням. Тому забирайся геть, щоб і ноги твоєї тут не було. Те ж саме тобі скаже адвокат. Гей, адвокати, сюди. Сеньор Горох, сільський адвокат, мабуть, був уже на поготові, бо на цей поклик вискочив, як горошина зі стручка. Приїжджаючи в село, Помідор щоразу кликав адвоката для різних пояснень Я тут, ваша милосте, до ваших послуг, залопетав горох, низько вкланяючись. Та він був такий нескорослий і мершавий, що його поклону ніхто й не помітив. Тож, боячись здатися не досить вічливим, сеньор Горох підскочив догори і кумедно задригав ногами в повітрі Скажіть цьому чоловікові, що іменем закону він повинен негайно забиратися звідси, і ще оголосіть усім мешканцям, що графині черешні мають намір посадити до цієї буди найзлішого пса, стерегти графські володіння від сільських хлопчаків. Які останнім часом страшенно розбешкатувались. Так, так, правда, я почав мимрити сеньор горох і аж позеленів зі страху. Що ви верзете? До чого тут правда чи неправда? Та адвокат ви чи ні, я вас питаю. Так, так, сеньоре, ваша вмилосте, я знавець кримінального, цивільного і церковного законодавства. Я вчився в Саламанкському університеті? Ну, досить. То як адвокат, скажіть, що я дію по закону і можете йти. Так так, найласкавіший сеньоре, і адвокат, не чекаючи інших вказівок, ще, наче його й не було. Ти чув, що сказав учений адвокат? запитав помідору кума гарбуза. «Та він же нічогісінького не сказав. Як ти смієш перечити мені нещасний? Я і рота не розкрив ваша милість, пробубонів Гарбуз. — Хто ж це сказав? І сеньор Помідор грізно глянув навкруги. Шахрай, негідник, знову вигукнув той самий голос. Хто це сказав? А, це, мабуть, старий бунтівник майстер виноградинка, спробував відгадати сеньор Помідор, підбіг до шевської майстерні і грюкнув ціпком у двері, промовляючи «Ага, знаю я, знаю, майстре Винограденка, це у твоїй майстерні ведуться бунтарські розмови про мене і благородних графин черешень. Ти ані трохи не поважаєш цих бідолашних вдів, цих круглих сиріт. Та начувайся. Скоро я і до тебе доберуся, засмієшся ти в мене на кутні. Скоро і до тебе доберуться помідори, і ти луснеш, як гнилий баклажан. Знову вигукнув той самий голос. Нарешті показався і той, хто так дратував помідора, а був це не хто інший, як наш цибуліно. Засунувши руки в кишені, він спокійнісінько став перед грізним сеньором помідором, і помідор очам своїм не вірив, що цей хлопчина і є той самий сміливець. Звідки ти взявся? Чому не на роботі? Я зараз і не працюю. Сказав циболіно, і я поки що вчуся. Та що ти там вивчаєш? І де твої книжки? А я вивчаю негідників ваша милість. Ось і тепер бачу справжнісінького негідника і намагаюся як слід його вивчити. Вивчаєш негідників та в цьому селі повно негідників. Якщо ти знайшов іще одного, то покажи но, ну, покажи но ну, його мені. Зараз, ваша милосте сказав це і лукаво підморгнув кумові гарбузу. Він глибше засунув руку до лівої кишені і вихопив звідти невеличке дзеркальце, яким, звичайно, пускав сонячних зайчиків. Потім швидко ступив до помідора та й підніс йому дзеркальце під самісінький ніс. Ось він, той негідник. Дивіться, добра ваша милість! Помідор зацікавлено подивився у дзеркальце. Хто зна, що сподівався він там побачити, та побачив тільки свою власну, червону, як вогонь, пику, маленькі злі очиці і широченного ротяку. Тільки тепер він зрозумів нарешті, що цибуліно просто-напросто глузує з нього. Ох, і розлютився ж він! Схопив цибуліно за чуприну та й почав смикати на всі боки. Ой-ой-ой. запищав цибуліно, не перестаючи роготати. — Ох, і дуже той негідник, що ви побачили в моєму дзеркальці, та він сильніший від цілої банди розбишак. Оце тобі, оце тобі, репетував Помідор і так сильно смикнув чуба, що вирвав ціле пасмо. І тут сталося те, що мусило статися, коли смикати цибуліно за чуба. В очі і в ніс помідорові раптом ударив такий міцний запах цибулі, що сльози бризнули у нього з очей. Сльози текли по його щоках двома струмками все дужче та дужче, як водограй, як два водограї. Всю вулицю раптом залило, немов її полили із шланга. Такого зі мною ще ніколи не траплялося, перелякано подумав Помідор. І справді, був він такий безсердечний і жорстокий, що йому ніколи не доводилося плакати. До того ж і ніколи не траплялося чистити цибулю. Отож він так перелякався, що вскочив у свою карету. Вдарив по конях і чим чимдуж помчав із села. Та й, втікаючи, ще раз обернувся і прокричав Гей, гарбузе, начувайся. Ти, голодранцю, дорого заплатиш за мої гіркі сльози. Цибуліно реготав, аж за боки брався, а комгарбуз тільки піт витирав із чола. Одні за одними стали відчинятися двері у сусідніх хатах, крім Горохової. Майстер Виноградинка вибіг на вулицю, весело чухаючи потилицю шилом. А хай йому що!» – гукнув він. От молодець, що довів до сліз самого сеньора Помідора. То звідки хлопче такий узявся? І Цибуліно мусив розповісти про себе усе те, що вам уже відомо. Розділ третій ПРО Скрипаля грушу. Кума часника і про родину сороконіжок. З того дня Цеболіно став допомагати в шевській майстерні виноградинки, і скоро досяг неабияких успіхів у цьому ремеслі. Він навчився закочувати дратву, підбивати закаблуки і підошви, знімати мірку. Справи йшли у них добре. Майструю виноградинці було з ним веселіше. Бо до майстерні люди заходили не тільки за ділом, а й подивитися на невідомого хлопчика, який довів до сліз самого сеньора Помідора. Перший завітав сюди місцевий скрипаль груша зі своєю скрипкою. За ним цілою хмарою до майстерні влетіли мухи та оси, тому що за скрипку у скрипалях груші була половинка солодкої пахучої груші. А як відомо, комахи дуже ласі до груш. І не один раз, коли скрипаль груша давав концерт, слухачі схоплювались і гукали Погляньте на вашу скрипку, на ній сидить величезна муха. Тоді Груша припиняв гру і ганявся із смичком за набридливою мухою. Бувало й так, що у його скрипку залазив черв'як і проточував у ній цілі печери. Скрипка від цього обсувалася, починала фальшивити, і тоді музикантові доводилося шукати нової груші. За ним прийшов відомий городник Кум Часник. У нього була густа чуприна і по вітру маяли дувжолезні вуса. Скільки мок доводиться мені терпіти через оці вуса, скаржився він цибуліно. Коли моя дружина хоче сушити білизну, вона садить мене на балконі, прив'язує кінці моїх вус до хвістків, один праворуч, другий ліворуч і розвішує на них своє ганчір'я. От я і потерпаю під пекучим сонцем, поки висохне білизна. Поглянь, які знаки залишилися на вусах. Це від прищіпок. І справді на вусах видніли сліди від прищіпок. А одного разу до майстерні прийшла ціла родина сороконіжок. Батько сороконіг і двоє синів сороконіжка і сороколапка. З жодної хвилини не могли ті сороконогі хлоп'ята всидіти спокійно. Чи вони завжди у вас такі непосидючі? зацікавився циболіно. Еге. зітхнув старий сороконіг. Зараз вони як шовкові. А побачили б ви, як мама їх купає. Поки вона миє їм передні ніжки, вони встигають забруднити задні. Коли ми є задні, вони забруднюють передні, отака з ними морока, і щоразу на них іде багато мила. Ну, то що, будемо знімати мірку з їхніх ніжок? запитав майстер Винограденка. Що ви, хіба я можу замовити вісімдесят черевиків, та я за все своє життя на них не зароблю? А у мене все одно не вистачить на них шкіри, додав майстер винограденка. То ви тільки погляньте. Які червики найбільш зносилися, щоб замінити хоч негодящі. Поки майстер Винограденка й цибуліно оглядали підошви та передки черевиків, хлоп'ята сороканіжка і сороколапка сяк так сиділи, хоча це не зовсім йому давалось. Бачите, сказав майстер винограденка, цього треба замінити перші дві пари і тридцяту пару. Ні, ні. заперечив швиденько старий сороконіг. «Ці черевики ще не зовсім зносилися, досить лише підбити їм за каблуки. А оцього треба замінити аж десять черевиків з одного боку. Ох, і скільки їм казати, щоб не човгали ногами. Хіба ж ці діти уміють ходити по людськи Де там? Бігають, стрибають, притупують. Ну от і маєте, усі праві черевики стопталися раніше від лівих. Майстер виноградинка тільки махнув рукою. Ат, усі діти однакові чи дві у них ноги, чи сорок, одна шана взуттю. Вони можуть збити сорок пар черевиків і на одній нозі. Нарешті вся родина дружно задріботіла геть. Хлоп'ята сороконіжка і сороколапка помчали, мов на коліщатках. Старий сороконіг пересувався значно повільніше, бо він трохи шкутильгав, аж кутильгав він трішки. Всього на всього на двадцять ніжки розділ четвертий Як Цибуліно обдурив пса гавкуна А що ж там сталося з хатиною кома гарбуза. Одного нещасливого дня сеньор ПоМІДОР знову приїхав своєю каретою, запряженою четвериком коней огірків. Але тепер його охороняв цілий десяток солдатів-лимончиків. Цього разу кума гарбуза вигнали з хатини без зайвих розмов і поселили там здоровецького пса на ім'я Гавкун. Ось вам. вигукнув Помідор і грізно подивився навкруги. Тепер усі ваші хлопчики навчаться, як мене шанувати. Тепер хай начувається отой малий зайда, якому дав притулок майстер Винограденка. Гаразд, гаразд. прогорчав Гавкун. А оцей старий дурень, гарбуз хай знає тепер, як не слухатися моїх наказів, додав сеньор Помідор. Якщо хоче мати дах над головою, то для нього завжди є готове місце у тюрмі там для всіх вистачить місця. Гаразд, гаразд, знову загарчав пес. Майстер Виноградинка і Цибуліно стояли на порозі майстерні, бачили і чули все, що сталося. Але що вони могли вдіяти? Кум-гарбуз сумно сидів при дорозі і з жалю смикав себе за бороду. І щоразу в його руці лишався жмут волосся. Нарешті він кинув це маловтішне діло, щоб не позбутися ще й бороди. Так і сидів він собі, як горох при дорозі, і тихо-тихо зітхав. Ви ж уже знаєте, що він завжди мав досить зітхань про запас. Нарешті сеньор Помідор вліз у свою карету. Гавкун став у стійку служи і хвостом віддав хазяїнові честь. Дивись мені, вартуй пильно, наказав йому сеньор Помідор, вдарив по конях у гірках, і карета покотилася. Того дня стояла страшенна спека. Гавкун трохи прогулявся вперед і назад перед хатиною, обмахуючись хвостом, наче віялом. Але він страшенно спітнів і подумав, що не завадило б тепер випити кухоль холодного пива. Подивився навколо, чи не видно якогось хлопчака, щоб послати по пиво. Та як на біду хлопчаків не було. Тільки один цибуліно сидів на порозі шевської майстерні і старанно смолив дратву. Але собачий ніс Гавкуна відчув, що від хлопця йшов цибулячий дух і пес промовчав. А цибуліно добре запримітив, що гавкун знемагає від спеки. «Або я помиляюся, міркував цибуліно. Або я не я. Сонце піднімалося все вище та вище, і спека ставала дедалі нестерпніша. Сіромаху Гавкуна діймала спрага. Чим я сьогодні снідав? пригадував Гавкун. Може, пересолили юшку? Ну просто горить у мене в горлянці, а язик такий важкий, мов каменюка. Тут цибуліно визирнув з дверей. Агов, агов. Гукнув до нього Гавкун охриплим голосом. Ви до мене? До вас, юначе. Чи не принесли б ви для мене лимонаду? Я б охоче збігав, сеньоре Гавкун, та бачте ніколи. Хазяїн звелів мені полагодити ось цього черевика. І без зайвих слів цибуліно повернувся до майстерні. Який хрубіян!» буркнув про себе пес. Він проклинав ланцюг, через який не міг сам збігати напитися. Трохи згодом Цибуліно знов виткнув носа з дверей. Сеньоре, благально прокрачав пес. Може, ви принесете мені хоч кухлик простої водиці? Та я б, охоче, приніс, відповів цибуліно. Але саме зараз хазяїн загадав мені підбити черевики сеньора священика. Цибуліно шкода було дивитися, як страждає від спраги бідолашний пес, але він ненавидів собачеремесло гавкуна. Та ще й хотів дужче допекти помідорові. О третій годині сонце вже так перепекло, що й камінню стало жарко. Тепер псові стало непереливки, а цибуліно налив у пляшку води, всипав туди білого порошку, який дружина майстра виноградинки приймала на ніч. Бідна жінка була така нервова, що не могла заснути без цього порошку. Цибуліно підніс пляшку до рота. От ніби п'є. Ах, яка свіжа водиця, примовляв він, погладжуючи себе по животі. У гавкуна аж слина потекла, і на мить йому ніби полегшало. Сеньореце боліно, тихесенько спитав він. А ця вода чиста. «А як же! чиста, як сльоза, а в ній нема мікробів. Та що ви? Цю воду очистив один славетний професор. І з цими словами він знову протулив пляшку до губ, ніби пити. Сеньоре Цибуліно, — знову спитав Гавкун, як це ви робите, що пляшка весь час лишається повна? Справа в тому, відповів Цибуліно, що цю пляшку подарував мені мій старенький дідусь. Вона зачарована і тому ніколи не порожніє. А ви не дозволили б мені один разочок з неї ковтнути. Мені б однієї ложечки вистачило. Один ковток? Та хоч і десять, відповів цибуліно. Важко уявити, як зрадів гавкун. Він дякував хлопчикові, лизав йому ноги і крутив хвостом. Навіть перед своїми господинями, графинями, черешнями, він так ніколи не вислужувався. Цибуліно віддав йому пляшку. Пес ухопив її в обидві лапи і одним ковтком випорожнив до дна. А тоді й каже Як, уже все? А ви ж, сеньори Цибуліно, казали, що ця пляшка чарівна. Та не встиг він договорити цих слів, як упав додолу і заснув. Цибуліно зняв з гавкунової шиї ланцюг, узяв пса на плечі. І попростував до графського замку. Озирнувшись, цибуліно бачив, що кум гарбуз знову оселився в своїй хатині, і крізь віконечко виглядала осяяне щасливим усміхом лице старого і його руда борідка. Бідний пес, думав собі, цибуліно, крокуючи до замку. Я не міг зробити інакше. Та ще хто знає, як ти віддячиш мені за свіжу водичку, коли прокинешся. Ворота були відчинені. Цибуліно поклав пса на траву в парку, ласкаво погладив його і мовив Привітай від мене сеньора Помідора. Гавкун крізь сон відповів щасливим гарчанням. Йому снилося, що купається він у синій, приємній водиці гірського озера. І п'є досхочу і сам розтікається водою. Ось уже водяний став його хвіст, водяні вуха, водяні лапи. Вони довгі і легкі, мов струмені водограю. Спи спокійно, мовив Цибуліно і пішов назад до села. Розділ п'ятий. ЯКУМ Суниця чіпляв дзвоника для злодіїв. В селі Цибуліно побачив, що біля хатини кума гарбуза товпиться багато людей. Видно було, що вони чимось схвильовані і сперечаються. Що тепер зробить Помідор? Тривожно запитав скрипаль груша. Кажу вам, що все це не доведе до добра, як не крути, а вони господарі і чинять, як їм заманеться, говорила кума Динька. Дружина кума часника з нею погодилася і, охопивши свого чоловіка за вуса, як за вішки, скомандувала. Ну, а додому, поки не сталося лиха. І навіть хоробрий майстер Винограденка тривожно чухав з по тилицю, і вголос міркував. Помідор уже двічі пошився в дурні, тепер він неодмінно помститься. Менш від усіх журився кум гарбуз. Він видобув з кишені такі добрі цукерки, що важко собі уявити і став частувати усіх сусідів. Взяв одну цукерку й цибуліну. трохи посмоктав і задумливо промовив Я теж гадаю, що помідор так просто не здасться. Що ж нам робити? Зітхнув кум гарбуз, і його щаслива усмішка враз погасла, ніби сонце сховалося за Хмарою. Ось послухайте, що я придумав. Давайте сховаємо хатину. скрикнув Цибуліно. Тобто як сховаємо? Та дуже просто. Я не давав би такої поради, коли б це був великий палац, а таку малесеньку хатину не важко буде сховати. Б'юсь об заклад, що її можна перевезти куди завгодно на візку ганчірника. Недовго думаючи, квасолинка, син ганчірника, збігав додому і прикотив візок. То ви хочете поставити дім на візок? тривожно запитав кум гарбуз. Він побоювався, що його дім розвалиться на друзки. Нічого з вашою хатинкою не станеться, відповів цибуліно. Куди ж ми його повеземо? Непокоївся кум гарбуз, якщо хочете, можна поки що сховати в моєму льоху, запропонував майстер Винограденка. А потім побачимо, що робити далі. А коли помідор як небудь про це пронюхає? І всі разом зиркнули на сеньора гороха, який ніби просто прогулювався поблизу. Адвокат почервонів і став присягатися та божитися. Боронь Боже, та від мене Помідор ніколи нічого не довідається. Але ж у льоху вогко, несміливо зауважив кум Гарбуз, коли б там мій будиночок не розсипався. Сховаймо його в лісі. А хто його у лісі стерегтиме? запитав цибуліно. Є у лісі така добра людина, відповів кум-часник, який знову опинився тут. Там проживає мій добрий приятель, Кум сониця. Йому можна довіритися, а там побачимо, що робити далі. На тому й погодилися. За кілька хвилин хатинку поставили на візок. Кум гарбуз, тяжко зітхнувши, попрощався з нею і пішов відпочити після стількох тривог до куми диньки, що доводилася йому племінницею. Тим часом цибуліно, квасолинка і скрипаль груша. Повезли хатинку до лісу. Вести було неважко, бо вся хатина важила не більше, ніж горобине гніздо. Кумсуниця мешкав у торішній каштановій шкаралупі. Шкаралупа була міцна, зовні вся у шпичаках, і кумсуниця цілком зручно розташувався вніс усім своїм майном. А майно те було невелике: одна половинка ножиць і іржава бритва. Голка з ниткою, шкоренка від сиру, та й усе. Коли йому сказали, в чому справа, він просто вжахнувся. Та ні за що в світі, це не для мене. Ну, що я робитиму в такому величезному палаці? Мені добре й у моїй шкаралупі. Знаєте, як говорить прислів'я Моя хата з і я нічого не знаю. Коли ж йому розтлумачили, що треба зробити послугу кумові гарбузові. Він одразу ж погодився. Мені завжди подобався цей чолов'яга. Е, пригадую, одного разу я помітив, що йому за комір повзе гусінь, адже тоді я, можна сказати, врятував йому життя. Хатину притулили до стовбура старого дуба, цибулінок, васолинка і скрипаль груша допомогли кумові сониці перенести усе його багатство до нової квартири і попрощалися. Але пообіцяли незабаром вернутися з доброю звісткою. Вони пішли, а кума суницю охопив страх. Ну, що, коли нападуть грабіжники? Тепер, коли я живу в такому пишному домі, думав він, мене напевно спробують пограбувати. Може, мене вб'ють сонного, бо подумають, що в мене тут неабияке багатство. Думав, думав, кумсуниця. Та й надумав почепити над дверима дзвоник, а під ним записку з таким написом, друкованими літерами. Сеньорів злодіїв просимо дзвонити у цей дзвіночок. Їх одразу впустять, і вони самі побачать, що тут грабувати нічого. Написавши цю записку, кумсониця трохи заспокоївся і після заходу сонця ліг спати. О півночі його розбудило дзеленчання дзвоника. Хто там? спитав він через вікно. Злодії, відповів хрипкий голос. Зараз, зараз, зачекайте хвилиночку, я тільки одягну халат, сказав кум суниця, встаючи з ліжка. Одягнув халат, відімкнув двері і запросив злодіїв оглянути дім. Злодії були здоровенні, дядьки, зі страшними, пристрашними. Чорними, причорними бородами. Вони обережно, щоб не набити лоба, по черзі всунули голову у вікно і побачили, що тут справді нічим поживитися. Ну, що, бачите, сеньори, бачите? радів кум Суниця, потираючи руки. Злодії тільки незадоволено гмукнули. Повірте, мені шкода, що нічим вас почастувати, вибачився кум кумсуниця. Що можу зробити для вас приємного? Ага, ось у мене є бритва чи не хочете поголитися? Правда, бритва старенька, я удержав її у спадщину від свого прадіда, та, може, вона ще голить. Злодії згодилися, сяк так поголилися іржавою бритвою і пішли своєю дорогою, подякувавши гостинному господареві. Правду сказати, вони здалися йому непоганими хлопцями. Як знати, що примусили їх взятися за таке ганебне ремесло? Кум Суниця знову ліг і міцно заснув. О другій годині ночі його знову розбудив дзвіночок це було двоє нових злодіїв. Кум Суниця запросив і їх увійти, і ці теж побачили, що тут нічим поживитися. У них не було борід, а в одного з них не було і гудзиків на курці. Кум Суниця подарував йому голку з ниткою. І порадив дорогою пильно дивитися під ноги. гудзика завжди можна знайти на дорозі, пояснив він злодієві. Так впіймали облизня і ці два злодії. І так щоночі будили злодії кума суницю. Вони дзвонили, заходили до хатини і йшли собі, хоча й з порожніми руками, та задоволені знайомством із таким чемним, таким гостинним господарем як бачимо, хатина кума гарбуза потрапила в хороші руки, тож залишмо поки що його і гляньмо, що діється в іншому місці. Далі буде. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок, натискайте на дзвіночок і слухайте продовження пригод Цибуліна. До зустрічі!